Це на світі знімає, тому що коли продавати землю, продавати ліс, він розказують, що знімуть заборону на вивезення з України необробленого лісу. Ми провели кров'ю провели цей закон в парламенті. У мене було в парламенті 20 депутатів в минулому парламенті від радикальної партії. Для прийняття рішення треба 226 голосів. Один Бог тільки знає, що я робив, щоб провести цей закон. Я пам'ятаю, коли я переконував Порошенка, який тоді був президентом, підписати цей закон. І він його заветував. І вилучили звідти норму про заборону вивезення з України дров. Дров. Угу. Сьогодні контрабанда йде, необроблений ліс, під виглядом дров. Угу. Треба подякувати Порошенку за те, що вивозять контрабанду, продовжують вивозити. Так от, хоча б в урізаному вигляді, але цей закон був прийнятий. На 10 років заборона вивезення з України необробленого лісу. Завдяки закону радикальної партії ми відродили в Україні меблеву і деревообробну промисловість. Сьогодні вони хочуть скасувати цей закон, бо в Євросоюз треба вивозити сировину. Я хочу попередити всіх, хто в парламенті буде голосувати за скасування цього закону, що їхній голос за скасування закону про заборону вивезення з України необробленого лісу – це знищення мінімум 60 тисяч робочих місць в Україні і 3 мільярди гривень доходів податкових. От за що вони будуть голосувати. Олег, щоб створювати робочі місця за кордоном. А в Україні в своїх людей забирати робочі місця. Дуже багато. І тому не буде ніяких ні доплат, ні до пенсій, ні дитячих, нічого не буде. Коли вони будуть приймати закони, які забирають в українців роботу. Наступне повідомлення від Рома.